Зруйновані будинки, знищене майно, розгублені люди, які досі не можуть оговтатися після нищівної стихії. В ніч з 2 на 3 лютого річка Ріка у Бронці вийшла з берегів і завдала непоправної шкоди селянам. Пішло у Криголам. І маємо там железнодорожний міст, де узкоколійка йшла, там маємо міст железнодорожний. На тому мостові зупинилася вся крига, і вона метрів 200-300 до тамтого верхнього моста якби став Кригола. Вночі в 4-й годині був самий пік, бо пішла, якби надійшло ще більше води. Та ту кригу, що стояла десь метрів 300, воно її десь метрів 100 підняло і кинуло якби на ці будинки. Тоді тут було страшно. Будинки, які знаходяться найближче до річки, прийняли на себе головний удар стихії. Люди кажуть, це було як у фільмі жахів. Вода прибувала швидко і несла з собою величезні льодові брили. Самі бачите, кригу викинуло, дивіться на хаті, попід вікна вода. Тож було, якщо, а тут, якщо взяти город метр нижче, то було десь метрів 2 води піднялося. Із цією кригою. Стихія нищила все на своєму шляху. Льодові брили, які стрімко неслися на людські оселі, зупинила хатинка пані Марії. Тої мені скором хапала боса. Утітім цей матрац ухопила, лепавий, туди бехнула, туди утітюря. То страшно, іде, такої не можеш передати. Чоляті, де така, Марія болиться жива. Ну, та ж які проблеми болися. Так ото тут почало хряцкати у возу рисі, двері, там, коли ще бухало. Ото секунда діла. Усю ніч старенька провела у напівзруйнованій хаті, де було повно води і криги. І тільки над ранок син зміг добратися до матері. Жінка була в шоковому стані і не вірила, що жива. Добратися до неї не могли. Брат вже понад рано всіх дібрався, отіті винесли. Вже вона ще бояла, то вже заривалося, вже йшли, вже як є. Спасателі тут ходили, бо вже які винесли туди, ще догадали, що тут ще жена є в хижі. Ну, пойди, я ще не боялася, так що мене перепудила, що повтягли до Ані, до невістки сина. Та я кажу, господи, ви вмираєте, таке біда. Від будинку пані Марії нічого не лишилося. Не вдалося врятувати тварин. Кури, двоє свиней, коза, яка мала вже на днях окотитися, загинули у воді. Стихія знищила все. Там жити нереально. Добре, що вона жива, а хижа як вже є, що зробимо, ніж не зробимо. Господи, усіх ми були на страшному суді. Отако й почало овочі, усе плести, криги. Стихія зруйнувала оселю і пана Івана. Одна стіна будинку знищена повністю. У чоловіка немає родичів, які б змогли його прихистити. Єдина близька людина, дружина, померла 4 роки тому. Дожив би, якби не це сталося, вже куди далі. Дожив би, вроді, так, у сільській місцевості таких багато ще хат, що ще б мене... Видержала і видержала. Ти чоловік сам єдин, ні діти, ні жінки, нікого немає, сам один однісінький. Знищена техніка, всі електричні прилади вийшли з ладу, пошкоджені меблі та інші речі домашнього вжитку. 2 газові плити, пральна машинка, 2 холодильники, 1 морозильна камера, пилісос. Ну, такий інструмент бытовий. Та найстрашніше те, що поки питання із житлом для чоловіка вирішується в провладних кабінетах, Івану Іллічу мешкати ніде. Ми звернулися в Довжанську лікарню, там є Якушинська лікарня. Вони готові піти на зустріч на тимчасове проживання там місяць чи 2-4, поки не буде це чи куплене, вони готові взяти на поруки цю людину. Це будинок престарілий? Так, поки що так. Тож поки що чоловіка прихистила сусідка, а пані Марія, у якої також стихія забрала оселю, живе у свого сина. Ці служби подивилися на діяне і сказали, що, можливо, як варіант, людям буде надана якась допомога матеріальна для того, щоб закупити житло для тих, кого зруйновано, і компенсувати їм те, що втрачено вже цим паводком. Чималої шкоди завдала негода і дошкільному навчальному закладу. Всередині приміщення, кажуть люди, вода була по пояс. Це був єдиний дитсадочок у селі. Його відвідувало близько 70 дошкільнят. Наразі в дитсадочку небезпечно знаходитися. Старий корпус зруйнований повністю. Жителі кажуть, такого лиха можна було б уникнути, якби піротехніки вчасно підірвали льодовий затор на річці. Тобто було не було всякого. Бо ми никали по телевізору з ним, та у півночі і збивали там по лимаках, а той не прийшов. А й прийшов рано, як вже спелося на тим мості, вода ся урвала, та й крига за ним. Якби були ту дамбу пробили, ще з вечора, коли говорилося, коли ся дзвонило голові сільської ради, усьокої ся робило, ото можна було зробити із зарання. 2 лютого
де створилися цей затор, льодовий затор. Ми подзвонили в МНС, що така ситуація, але вони, на жаль, сказали, що на теперішній час у них немає підривних тих, і вони ночью виконувати ці функції не можуть. Тому з 8 до 5-6 ранку 3 лютого зробилось такий паводок. Картина після нищівної стихії жахлива. Людям обіцяють компенсувати завдані збитка, тих, хто залишився без даху над головою, забезпечити житлом. Нагадую, відповідно до закону України про захист населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, юридичним і фізичним особам, які постраждали від надзвичайної екологічної ситуації, відшкодовуються заподіяні матеріальні збитки та надається інша необхідна допомога. Здійснюється відшкодування за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, резервного фонду Кабінету міністрів України, а також інших джерел. Тож, чи отримають постраждалі обіцяне, повідомимо вас вже у наступних випусках новин.